Привіт, Запоріжжя! Це топ-новини дня від п'ятої редакції. Над Запоріжжям збили керовану авіаційну ракету та 11 безпілотників. Маневрування шахедів над житловими кварталами призвело до падіння уламків збитих дронів у приватному секторі в трьох районах міста. Вибуховою хвилою та вогнем зруйновані два будинки, ще 86 пошкоджені. Травми отримали дві жінки – 72 та 74 роки. 37 будинків були знеструмлені. В Запоріжжі й досі розгрібають завали попередньої ракетної атаки 22 березня у приватному секторі Дніпровського району. З навколишніх багатоповерхівок вилетіли 280 вікон. З міського резерву використано більше 210 листів ОСБ. У Фонд оборони Запоріжжя зібрано вже 1,5 мільярда гривень з бюджету міста і громад. На Оріхівському напрямку ворог за підтримки авіації 4 рази атакував позиції наших захисників в районах Старомайорського та Роботиного. Русифікація Бердянська. Окупанти міняють українські вказівники на російські, при тому, що мову колективного заходу чомусь лишили. Працівників окупаційних адміністрацій регіону хочуть навчати у Російській академії народного господарства і держслужби. Тому як боротися з ризиками, пов'язаними з політичною дестабілізацією на окупованих територіях. Ракетна атака по Дніпро-ГЕС завдала збитків довкіллю на понад 140 мільйонів гривень. Екологи зафіксували засмічення ґрунту і пляму нафтопродуктів масою 0,5 тонни. Триває моніторинг стану води у Дніпрі нижче греблі. Збував наркотики у прифронтовій території. Поліцейські затримали 57-річного баригу під час збуту чергової дози в Оріхові. Йому загрожують 10 років ув'язнення із конфіскацією майна. ДСНС попереджає про небезпечні знахідки – кулькові осколкові авіаційні бомби, якими ворог дистанційно мінує нашу землю. Одна касета РБК-500 містить 565 кулькових авіабомб. При розльоті частина з них не детонує і може розірватися від будь-якого дотику. А більше новин шукайте у телеграм-каналі п'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.